На вулиці Кам'янецькій, 99, буде амбулаторія. У цоколі багатоповерхівки, де раніше розміщувався обласний психоневрологічний диспансер, зараз триває капітальний ремонт. Всі бюджетні об'єкти, всі об'єкти, де необхідний ремонт, вони всі в такому стані. Все необхідно здерти, розбомбити і зробити заново. На реконструкцію приміщення підряднику виділили понад 2 мільйони гривень. Ремонт почався у квітні. Звільнили приміщення від, скажімо, непотрібних чи вже непотрібних конструктивних елементів. Виконали там деякі ще демонтажні роботи по підлозі. Тут була частина підлоги дерев'яної. Проклали інженерні мережі, вода, водопровід, каналізація, електрика. І зараз от хлопці доробляють опалення. Виконали от стяжку, ви бачите, тільки скільки там 3 дні, ще вона свіженька. Все, далі приступаємо до оздоблювальних робіт. Плануємо до кінця серпня об'єкт здати. Ці квадратні метри рішенням виконкому центр ПМСД номер 1 отримав на початку минулого року. Відкрити тут амбулаторію вирішили тому, що сюди зручно діставатися пацієнтам. Наш центр нараховує 11 амбулаторій, це вже 12-та. Ідея була в тому, щоб наблизити первинну медичну допомогу до населення. Хоча в нас тут ніби й недалеко розташована є 11 амбулаторія за адресою Інститутська 6В, але туди людям пенсійного віку не дуже зручно діставатися, оскільки там, як ви знаєте, до дитячої лікарні багато сходів. Не всім зручно. Недалеко звідси розташована і амбулаторія номер 5, але туди доїжджати ще незручніше, каже Валентина Гесаль, бо зупинка далеко. Окрім цього, в обох амбулаторіях тісно. У новій, що запрацює на Кам'янецькій 99, пацієнтів прийматимуть 5 лікарів. Сюди після відкриття планують перевезти і частину адміністративних кабінетів. Інформаційно-аналітичний кабінет, інженера з охорони праці з енергетиком, завідувача господарства сюди перевезти. І також плануємо в майбутньому зробити тут лікарсько-консультативну комісію, тому що наразі вона розташована за адресою приміщення адміністрації центру на Гречко 12. Також людям незручно діставатися. А якраз саме ця комісія займається пацієнтами, які там потребують довідок про стан здоров'я, оформлення посильних листів на медико-соціальну експертизу. Перших пацієнтів амбулаторія номер 12 центру ПМСД номер 1 зможе прийняти у жовтні. Сюди на роботу приведуть тих лікарів, які мають найбільше укладених декларацій з мешканцями цього мікрорайону. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.